Салют, people! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант. І як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. То що, друзі, Intel повернулася в Росію? Давайте подивимося, скільки нам потрібно ОЗП для ігор в 2023 році. Ну, для ПК Full HD. Також глянемо, чи Nvidia співпрацюватиме з Valve для того, щоб розвивати Steam Deck. Пропоную дізнатися про все це та ще трошечки про іншу інформацію саме зараз. Тож, го дивитися. Я створив. Баг чи фіча? Нещодавно сервіс верифікації облікових записів Nvidia, він зіткнувся з ситуацією, яка призвела до тимчасового блокування доступу частини користувачів до сервісів GeForce Experience та GeForce Now. Ну а для тих, хто не користувався даним софтом через олдовість карт або через іншу фірму, я вам пояснюю. Вхід у згадані сервіси вимагає від користувачів підтвердження через електронну пошту, але повідомлення з підтвердженням не надсилалися частині користувачів по всьому світу. Світу через той самий баг. В результаті користувачі, які намагалися оновити драйвер через GeForce Experience, ну або запустити ігрову сесію через GeForce Now, просто-напросто були позбавлені даної можливості. І от якщо драйвер графіки можна оновити через сайт, то вже з хмарним геймінгом такого не зробити. І ось яким чином це прокоментувала команда зелених. Наша команда досліджує проблему, яка не дозволяє верифікувати вхід до облікового запису Nvidia. Ми просимо вибачення за незручності, які ця проблема змогла викликати. Підтримка Nvidia у Twitter. Якщо ж на момент виходу даного відосу проблема вже вичерпна, то, друзі, будь ласка, сповістіть мене в коментарях, щоб я розумів, що все вже ок. Ну і, друзі, якщо ми вже з вами почали за GeForce Now, то давайте ж подивимося, що ж там роблять Nvidia та Valve. Можливо, це якось пов'язано з консолью Гейба? Думаю, очевидно, що портативна консоль відкриває перед геймерами велику кількість можливостей для гри в будь-якому зручному місці. Та навіть в незручному. І Steam Deck тут не є виключенням. Ба більше, вона може і в ПК-ігри. При цьому портативна консоль Valve, вона має доступ до хмарного геймінгу як Microsoft, так і Nvidia та інших компаній. Проте, на жаль, але GeForce Now зараз доводиться запускати на Steam Deck через браузер, а не нативну програму. Саме тому користувачам доводиться використовувати для цього браузера на Chromium. Однак, Valve та Nvidia вже обговорюють різні ймовірності. І ось що про це каже нам менеджер з Nvidia Andrew Fear. Зараз на Steam Deck немає нативної програми GeForce Now. Я б сказав, що Nvidia і Valve зацікавлені у появі такої програми та створенні приємнішого досвіду для гравців. На даний момент у нас немає для вас анонсу про дозвіл програми GeForce Now в Steam. Однак хтось з вас точно може запитати, а навіщо взагалі потрібні хмарні послуги на консолі, яка і так запускає більшість доступних ігор на ПК? Ну, тут все просто. Щоб можна було покращити графіку як таку, або ж вивести все на телевізор і дивитися в роздільній датності 4К. Аби б тільки ваш інтернет-провайдер мав певні потужності, щоб все це реалізувати. Проте, будемо відверті, не у всіх є така технічна можливість, або навіть у декого і бажання нема грати. Дехто любить як серіальчик чи кінчик подивитися проходження. Тож залітайте на мій ігровий канал Human Vs Скепські Стріми, де я залюбки тестую та проходжу різні новинки. Також підтримую українських розробників ігор, граю у VR та стрімимо з дружиною кооперативні ігри. Інфасоточка, що гарний настрій вам гарантован, тож приєднуйтесь. Активні посилання в описі під відео. Ну тепер, друзі, я пропоную вам чекнути інформацію по процесорам, а саме від AMD. Нещодавно на сайті AMD з'явилася інформація про те, що процесори Ryzen 7000 серії X3D з'являться в продажу 14 лютого. Проте вже за кілька годин представники червоної компанії повідомують, що дата помилкова. У будь-якому випадку Ryzen 7 X3D має вийти на ринок в лютому поточного року. Ну а ціни на ці новинки залишаються й досі невідомими. Щодо процесорів Intel, то компанія представила флагманський центральний процесор покоління Raptor Lake Core i9-13900KS. Його ж основною особливістю є можливість розгону центрального процесора до 6 ГГц у буст-режимі, хоча базова частота становить 3 ГГц. І увага, його рекомендована роздрібна ціна сягає 700 баксів.
цілому процесор має таку саму конфігурацію, що і його попередник, тобто Core i9-13900K. Тож ми маємо 8 продуктивних і 16 ефективних ядер. Цього 24. Щодо частоти ефективних ядер, то вони залишилися без змін, тобто на рівні 2,2 ГГц в базі та 4,3 ГГц у режимі підвищення. Але, друзі, і базовий TDP також підріс. Якщо ми говоримо за 150 Вт, це стандартне значення, то в пік він може піти в 253. Люта грубка. Десь 2 роки тому я вам розповідав про те, що 16 ГБ ОЗП буде більш ніж достатньо для ігор в Full HD. Але чи актуально це зараз? Саме тому я і замислився, а скільки нам потрібно ОЗП для того, щоб комфортно грати Full HD на... якщо не епічних, то на максимальних налаштуваннях графіки. Ну, при цьому не враховуючи ні запис, ні стріми, ні інші якісь паралельні дії за компом. Я не буду наразі робити ніяких тестів або розслідувань, ми з вами подивимося просто, що потребують певні ігри AAA проєктів в 23-му році, щоб дізнатися, які взагалі рекомендовані системні вимоги. Причому все це на тлі того, що нещодавно опублікували системні вимоги Hogwarts Legacy, де вказали, що 16 ГБ – це прохідний мінімум. Ну, як і в тому ж Dead Space Remake. Ну, типу, вже 8 гіг виходить – не камільфо. Хоча, будемо чесними, спочатку деяким розробам треба навчитися все ж таки в оптимізацію. Майже з тим, сучасна оперативна пам'ять формату DDR4, ну, коштує наразі недорого і чудово женеться завдяки автоматичним налаштуванням у XMP профілі. Ну, якщо ви шарите і ручками можете, то можете ще й краще прогнати. Ну, а в цілому, для більшості ігор з комфортним налаштуванням достатньо встановити 3200 МГц. Ні, ну, звичайно, в окремих випадках можна 3600, але дивіться на таймінги та чи підтримує такі частоти ваш центральний процесор, материнка, ну і, звичайно, ваша ОЗП. Тож, якщо ми говоримо саме за 2023 рік, і якщо ви не плануєте на перехід DDR5, бо це, в принципі, зараз ще треба дообкатати, і це дорого. Ну, і хто б що не говорив, залізо поки що сирувати, точніше його оптимізація. Ба більше, вам потрібно буде для цього купувати нову материнку, точно, новий процесор, бо там буде вже інший сокет. Ну і для всього цього, звичайно, скоріш за все, вам доведеться і нова відеокарта, а оскільки вона хаває дуже багато відносно попередніх, і NVIDIA чи AMD не має значення, новий блок живлення. А при таких відключеннях світла ще й упс. То я б рекомендував вже дивитися на 32 ГБ. Так, друзі, ну а як ще? Тому що це і на перспективу, і на те, щоб пограти в ігри в 2К, в 4К, або навіть комусь там і прорендерити, комусь в VR пограти тощо. Тим паче, особливо враховуючи той момент, що у кого є відеокарточки навіть плюс-мінус нового покоління, блін, ми бачимо дебільну тенденцію в той же NVIDIA кліпати відеокарт навіть зараз на 8 ГБ об'єму пам'яті. Ну а на фоні тих же випущених DDR5, то іде надто цікаво. Ну а загалом давайте проведемо з вами експеримент. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який у вас тип пам'яті, який об'єм та яка частота. І подивимось, яка реальна тенденція серед нас. Рухаємося далі, і нещодавно стало відомо, що журналісти звернули увагу на те, як Intel відкрили росіянам доступ до розділу з драйверами на сайті компанії. Раніше ж, ну якщо ви не знали, то користувачі з Росії скаржилися на проблеми з завантаженням драйверів та програмного забезпечення. Ну, сайт Intel для них не відкривався. Бідолашки, як же шкода. Проте Intel відповіла на запит і пояснила, що доступ до Intel Download Center, ну це розділ автоматичне оновлення драйверів, та Intel Drive and Support Assistance, тобто підтримка, вони є частиною гарантійних зобов'язань. З усіх же інших питань позиція Intel поки що залишається без змін. Діяльність у Росії призупинили ще в 2022 році і експортні правила та санкції дотримуються. А головна сторінка сайту Intel, як і раніше, не відкривається. Проте дистриб'ютори, сіри і імпорт, або як його називати паралельним, і все, що з цим пов'язано, досі працює. Саме тому не проблема знайти ті чи інші компоненти, ті чи інші фірми у странах агресорів. Але я нагадаю, що у Intel вже є відеокарти. Начебто. Ну, десь там, у обраних. Менше з тим, програмний інтерфейс Microsoft Direct Storage 1.1 доступний зараз на персональних комп'ютерах з Windows з новими відеокартами і NVMe SSD накопичувачами. А перевірити продуктивність своєї збірки під час роботи з Direct Storage всі бажаючі можуть за допомогою бенчмарку. І, до речі, саме з його допомогою PCGH протестували NVIDIA GeForce RTX 4080, Radeon RX 7900 XTX та Intel Arc A770, що в результаті і дозволило колегам отримати досить цікаві результати.
грати. Отже, стало відомо, що відеокарта Intel Arc A770 випереджає своїх опонентів під час роботи з будь-якими типами SSD-накопичувачів від SATA до PCI-Express 4.0X4. Як завжди, в синтетиці та на папері. Особисто для мене нічого нового. На словах я Лев Толстой, на ділі Intel простой. Якщо ж подивитися пильніше, то можна помітити, що RTX 4080 виявляється швидше під час тестування з твердотільним накопичувачем PCI-Express 4.0X4 в порівнянні з AMD-відеокартою. У самій же таблиці ви можете ознайомитися з результатами вимірювання швидкості декомпресії на відеокартах та на процесорі Intel Core i9-12900K. Тож суть Direct Storage якраз таки в тому, що відеокарта може безпосередньо взаємодіяти з даними, які знаходяться на SSD. Тобто при цьому оминаючи процесор. І саме це й дозволяє GPU-шці демонструвати в 2,4 рази більше швидкість. Ну, себто в порівнянні з роботою процесорів і коли швидкий ваш накопичувач стоїть в PCI-Express. І, до речі, друзі, що цікаво, то першою грою, яка буде підтримувати Direct Storage, причому тим паче AAA проект, це в нас буде Forspoken. Якщо вам цікаво про ігри, ігрові новини, то долучайтесь до Human Last Games, як нині посилання в описі під відео. Ну а перед фінальним акордом я хотів би подякувати нашим спонсорам YouTube та патронам за вашу фінансову підтримку. Так, я знаю, що більшість з вас долучились до Patreon саме через проєкт Human Last Games, але для мене всі ці канали – це єдине ціле. Тому за допомогу в їх розвитку щиро вам вдячний, як і в цілому за вашу підтримку і підтримку нашої команди. Ваш внесок, навіть якщо це $1 на місяць, архіважливо для нас. Тож, якщо ви хочете, якщо ви маєте змогу, долучайтесь до нашого патреону, підписуйтесь щомісяця на один або більше доларів, хто як може і як хоче. Ну і таким чином зможете нас підтримати, ми надалі будемо генерувати та покращувати контент. Чим більше у нас буде фінансування, тим краще контент, тим більше контент, тим ширше у нас буде команда. Ну і, звичайно, слід вже, блін, заробітну плату підіймати нашим людям, бо працюють вони, ого, скільки отримують. Так собі. Як би там не було, друзі, щиро дякуємо. Я думаю, що володарі відеокарточок AMD, особливо якщо раніше у них були відеокарточки від NVIDIA, помітили, що все ж таки червоні підхавують більше енергоспоживають, ніж зелені. Наразі я маю на увазі саме відеокарточки Radeon RX 7900. Вся суть тут в тому, що вони страждають від високого енергоспоживання саме під час простою та при відтворенні відео. Хоча вони є досить енергоефективними рішеннями, ну, зі старту. Ну, грубо кажучи, одразу з коробки. Однак, нещодавно NVIDIA випустила новий свій драйвер для відеокарточок під номерацією 2311. І по заявкам від AMD з їх новим софтом-драйвером, то обидві відеокарточки 7900 повинні хавати менше. Разом з тим і знизилось споживання під час відтворення відео. Тобто, якщо раніше карточка під'їдала 70-80 Вт, то зараз 46-54. Що непогано, але все одно багато, тому що норма, відносно норми для такого енергоспоживання, це приблизно плюс-мінус 30 Вт. Що ж до споживання в іграх, то заяви AMD вже були перевірені колегами з ресурсу Computer Base, які підтвердили, що при обмеженні фреймрейту споживання значно знизилось. Тобто падіння споживання становило від 57 до 90 Вт. Тож тепер очікуємо, коли червоні допілять дрова, ну і в цілому, якщо ви клали на трасування, то беріть ці відеокарточки, ну, якщо і ціна окей. Наразі ж, друзі, у мене на сьогодні для вас все. Я вам щиро вдячний за підтримку, за те, що додивились до кінця, що підписуєтесь на інші проекти і підтримуєте нас на Patreon. А з вами, як завжди, був Human, як завжди, слава Україні і як завжди, кайфової вам гри.